ДНРівські блогери живуть на широку ногу. Найгірші булочки з'їздила в вкусні точки, взяла тут заказик. Голевечірка Насті Євлєєвої поставила на коліна половину російського шоу-бізу. Мені просто дуже жаль. Я більше не буду. Зайшов не в ту дверь. Надо, наверное, как-то пересмотреть к этому отношение. Та чудовий подарунок воркутинським зекам під ялиночку. Хілмі Форкс їде на зону. Я за свою голу вечеринку получил уголовное дело, так-то на минуточку. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться Сторі зомбі». Поїхали! Кирилл Сіріус, 2827 читачів. Це цей ДНРівський блогер, ні? Коври на стінах Донецькі. Многие задают мне вопрос, Кирилл, почему в Донецке так популярны ковры на стенах? Я уявляю, насколько много людей само это питают. Кирилл, почему? Я отвечу. Во-первых, это красиво. Во-вторых, это показывает уровень семьи. Килим на стіні. З одного боку, бачу в нього аудіопідлічку, яка така сама, як в мене. Вона 2023 року модельного ряду. З іншого боку, я чую, що він каже, що досі в Донецьку килим на стіні демонструє рівень сім'ї. Фак. В-третьих, это просто теплее, потому что мы находимся сейчас на третьем этаже пятиэтажного дома, квартира находится внутри, но этот культ ковров, он просто невероятный, то есть вот это качество, оно, знаете, вот оно проверено годами, такому ковру может быть 50-60, мы даже встречали такие ковры, которым 80 лет, но нет, ни запаха, ни какого-то, знаете, там пыли. То про что это программа взагалі, я не разумею, чему треба любити старі речи, чи що? В наступному випуску він буде розповідати, чому ці лопаті телевізори краще за сучасні. Жодного запаху. Ти чуть такий ще, як будто прикасаєшся к історії. І іменно к этой історії. А, он я бачу на фоні той самий телевізор, точно, він же готовий до зйомок. Хочу вас немножко прикоснуть. Трьохкомнатна квартира в Донецьку за 3,5 мільйона рублів. 35 доларів? 35 тисяч доларів? В Донецьку? Я не знаю, можливо, я не дуже орієнтуюсь в цінах. Ну, про це квартира, правда, така собі, ми не знаємо, який район. Але за часів, коли Донецьк був фактично в складі України, ну, квартири там коштували недешево. Не було такого 30 тисяч доларів, що? 3,5 мільйона рублей, трьошка, мої золоті. Ви думаєте, це сон? Ні, це реальність. Це реальність, а те, що ви Донецька Народна Республіка, це що, сон теж? Это реально. Калининский рынок у нас виднеется из окна. Это просто нереально. Жители Донецка, кто ориентируется в ценах, которые были еще 2014-2013 года? Будь ласка, напишите в комментариях и по районам, кто ориентируется. Ленинский рынок. Калининский. Калининский? Это одна та самая хуйня. Крутейшая планировка, просто фантастика. Я хочу переехать в Донецк, чтобы быть самым крутым там в этом светре бойс. Їхати на вишневій дев'ятці до себе додому і дівчатам казати, поїхало до мене, бо в мене килим на стіні. І він не має жодного, сука, запаху. Обратите внимание на кладовую. Чего тут только нет. Вы когда открываете... Все йде на додачу. Вау, там и компотик, и олійка є, и просто пляшки с водой. Знаете чому? Бо в Донецьку вода по розкладу. Там вода не кожну годину є в крані. Поруч з якоюсь мутною коричневою рідиною стоїть донецька водичка. Это кладец просто вкуснятины. Кладец каких-то металлических штук. Металлических штук. Кладец. Кладец каких-то металлических штук. Это то, сумки. То есть это то, что, знаете, просто приводит в трепет и восторг любителей коллекционки. Да? Колекціонки. А що є якісь любителі колекціонки, які збирають банки з консервованими томатами? Сейчас вот на моей, вот на этом диване лежит самогонный аппарат. Когда вы смотрели «Приключения Шурика», то там пес Барбос, вот эту троицу, как раз украла вот эту нехватающую деталь. Она один в один, как в фильме, представляете? Мы не поленились и нашли ту сраную собаку. Тут пиздун. Один в один.
И вот еще один ковер. Но это уже новодел. Да, це килим повно. До речі, я на нього дивлюсь, от не відчувається той самої якості, яка була ще в 60-х. І мені здається, що все ж таки трошки запаху він дає. Видно уже какие-то узоры, с тем, конечно, не сравнится. Кто купит эту квартиру, скажет, буду делать ремонт и правильно сделать. Но ковры обязательно нужно отвезти на мойку, обязательно нужно помыть и в гараж. Потому что такая вещь нужна всему. Купите дом, либо уже у вас есть дом, хотите поставить каркасный бассейн, что нужно подложить под низ? Обязательно ковер. Тепло, хорошо, этот не порвется. Ти не знав? Я не знав, до речі. Уявляю, з якими проблемами в Майамі стикаються, коли роблять всі ці басейни. Або десь в Беверлі-Хіллз. Бляха, закінчились коври. Посмотрите, какая гостиная, насыщенная мебелью. Хочется погостить уже поскорее. Насыщенная, мягкой, вот этой вот, понимаете, мебелью, да? Здесь у нас вот эти стенки, за которыми охотились. Я хочу, чтобы этот чувак продавал рекламу нам на канал. Подивите, какие перегляды. Вот нас... за которыми прям, знаете, вот здесь хрусталь, из которого даже, может быть, ни разу никто не попил, представляете? Потому что это история, это все. Книги, библиотека, фотографии, балкон застеклен, тоже всякой всячины там достаточно. И вид, внутренний двор, то есть... Вау, там... реально, может, ведьмам? Классная хата. Максимально тихо, но максимально, как будто вы живете в мегаполисе, а окна выходят во двор. Это мечта любого человека, который хочет жить в Калининском районе города Донецка. Ну что я могу сказать? Хай у всех, крім окупантів, в новом році мрії сбываются. А мы дивимось сторіс далі. Невеличкий північний птах роду горобиник. Сніговий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять літр. Сніговий сніговий подорожник. Ік. Подорожник. О, цю рослину прикладали до рани наші пращури. Скільки літр? Два, чотири, шість, вісім, десять літр. До рани наші пращури. Ну, подорожник. Жник. Подорожник. Найбільша мережа аптек в Україні, яка працює на фармацевтичному ринку понад 24 роки. Майже як мені. Клієнтами якої є понад 14 мільйонів українців. А, і остання яка? Ну, шановні, подорожник. Блін, ну звісно, подорожник. Вони ж, скільки в них? Ну, в них, ну, та більше, ніж 1800 аптек по всій Україні. Подорожник. І тут кавже була. Воно і зійшлось. А взагалі, Діма, що ти за сканворд мені приніс? Шановні, в мережі аптек «Подорожник» ви знайдете все необхідне, а їх фармацевти нададуть вам якісні рекомендації, щоб ви не накупили зайвого. Також в мережі ексклюзивно представлені близько десятка косметичних брендів. І це не тільки ліки та бади, а ще й різні доглядові засоби. Ну і найприємніше, в аптеках «Подорожник» є програма лояльності, в якій клієнту пропонують акції та кешбек з кожної покупки, а ще персональні знижки. Тож мерші в мережу аптек «Подорожник» за красою та здоров'ям. Найгарніша співачка України – Майорова. Льош, там немає такого питання. Є. Королева Андрієвська, 14,3 тисячі читачів. Ліна Андрієвська, блогер, це, на секундочку, королева ДНР. Ой, Ілліча 7. Як забули вже всі ці назви, так? Вулиць, проспектів, Ілліча. Ух. Здравствуйте, мої дорогі. Здравствуйте, мои любимые. Я сегодня опять нахожусь. Ну, я вам скажу, якби я був Санта-Клаусом, я хотів би, щоб мої сані тягнули саме такі олені. Я сегодня опять нахожусь в замечательном магазине Christmas Club. Мені дуже подобається, як висаються штучки попереднього плану. Як вона її заважає. И хочу поделиться с вами, во-первых, прекрасным предновогодним настроением, а во-вторых, оригинальным ассортиментом, который нам представляет этот уникальный, замечательный магазин. Попадая сюда,
Я мгновенно попадаю в новогоднюю сказку. Новорічну казку саме так собі уявляю. Купа китайських цих ліхтариків заважають пройти. Вот обратите внимание, хочу вас сегодня познакомить, вот сколько гирлянд, даже они мне мешают немного. Трошки. Вот, но мы справимся. Посмотрите, какие великолепные гирлянды. Штора, леска, светодиодная. Вот смотрите, гирлянда, леска, вы можете ее выкладывать, укладывать, как вам удобно. Ну, не так. Що як зазвичай, тільки якимось певним чином. Тільки навколо вікна. Ні, як завгодно. Дуже зручно. Йдемо далі. Мені дуже подобаються вот такі вот гірлянди, да, посмотрите. Жемчужні. Вони как бы зроблені вот такі вот интересные жемчужинки на них. Тоже очень оригинально, кстати, смотрится. Кстати. Я обожнюю просто слухати її насправді, вона дуже цікава. Гірлянда от, з небіжчимися лампочками. От вони тут по дуже доступним цінам, вони, бачите, йдуть одразу з таким от переходником, да, і дуже, кстати, удобно, що не потрібно приобретати віддільно. Не треба ще окремо перехідник, так, шукати, як зазвичай. Блін, купиш гірлянду, а потім по всьому місту мотаєшся. А у вас є перехідник на гірлянду. Посмотрите, какие интересные вот, гирлянды по... Вот они, смотрите, вот гирлянды-лампочки, да? Вот они, вот такие вот гирлянды, гирлянда-нить, диод белый получается. Видите, какая она сделана? Как она? Показываю. В виде вот таких вот свечечек, да? Вот. Тоже очень прикольно. Потом есть гирлянда-бахрома. Вот прям они, вот смотрите, если наверху видно будет, да? Ой, ну уже скорее, чтобы такие вдома повисать. Вот она, наверху это гирлянда бахрома, вот, вот она, видите, вот, вот это вот она, это гирлянда. Очень красиво смотрится, вот с шишками еще, кстати, гирлянда. Да, ДНРовские ці лидеры 10 років тому. Мы сделаем свое отдельное народное государство, будем развиваться, хватит кормить Киев, пойдем вперед 10 років потом. Видите, видите, какая бахрома гирлянда. Кстати, очень прикольная, с переходником. Окей. Гирлянда, конский хвост. Я уже как-то... Именно с этими гирляндами вас знакомила. Если вы ее, например, повесите на верхушку елки, то она будет стекать вниз, так вот оригинально, и она, получается, усыпет этой красотой всю елку. Вот, смотрите. Кстати, еще есть гирлянды, я вот только обратила внимание. Як вона спиною звернула увагу, я не знаю. Вона просто бачить всюди. А бачите, вон в неї на ящику Діма написано? Перепрошую. Поэтому приходите. Колоссальный. Колоссальный! Выбор гирлянд. Вот смотрите, за моей спиной. Очі прям навіть не знають, куди дивитись. Стільки всього. Її наняли, щоб вона, типу, куточок в магазині прорекламувала. Типу, як це? І там от полочки з гірляндами, отам поснімайте. Який там колосальний вибор все-таки. Магазин Christmas Club выразил желание по поводу моей цветовой гаммы одежды. Выразил желание по поводу моей цветовой. Поэтому я не могла проигнорировать их пожелания и решила быть похожей на всех динозавров вместе взятых и на елку в том числе. Блин, то, что она робить мінет якомусь дракону, ще не означає, що вона динозавр. Я, в свою чергу, виражаю бажання з приводу її кольорової гами одежі теж. Вона реально схожа на всіх динозаврів, якщо їх переїбати між собою. А ми дивимося сторіс далі. Васильєв, блін, у нас тріо прям. Три ДНРівських коня, три ДНРівських коня. Васильєв, Шмарай, отой. Ну цей. Кирилл. Васильев, 155 тысяч подписчиков. Евгений Васильев. Как-то так. Это точно. Ой, короче, спускаемся мы с булочкой. Не, це родные. Ну, це родные, чи не родные? Ой, короче, спускаемся мы с булочкой. Только что в лифте.
И она такая, первый, блядь, бой затроила, нахуй, ебать. Что же сказал? Послухай, черт. Мы, короче, спускаемся, мы с булочкой только что в лифте. И она такая, первый, блядь, бой затроила, нахуй, ебать. Первый, бой затроила. Я не знаю, это в машине было? Я думаю, ну все, мы с булочкой друг на друга так глянули, я думаю, все, пиздец, застряли. Нет. Ну і що там вийшли, хі-хі-ха-ха, і бать. А ви маєте розуміти ситуацію, у них в ліфтах інколи взриваються лідери ДНР, тому можна і затроїти. Нормально, всі двері відкрилися. Я вспоминаю ситуацію, у мене на районі, в моєму домі, от, де я жив раніше, ще коли маленький. Ні, не те, що зараз величезний, а ще коли маленький був. Ну і новорічний випуск у нас, Діма, для самих маленьких. В соседнем подъезде на 6-м этаже, по-моему, есть дверь, получается... Вот это уже какая-то цікава история зараз буде. Ну, получается, что? Дверь, получается, в лифте две двери, поняли? Лифт старый еще с советского времени. Я думаю, зараз там такие в Донецку лифты просто с иголочки. То есть в лифте две двери, то есть первые... И потом вторые, так? У меня с ним відчувається якийсь коннект. Він каже, а, я уже розумію, про що буде Б. Когда уже в лифте ты, и те, которые снаружи. И на 6-м этаже, по-моему, я не помню, то ли 6-й, то ли 4-й этаж, если двери, вот там кто-то едет, поняли, немножко вот так вот их приоткрыть, первые двери, вторые вы никак не откроете, то там застревал человек, поняли? А якщо не перепитувати постійно, чи поняли тебе, ну реально ж не зрозуміло. Може люди ще в моменті, коли ти казав, що ти маленький, що тоді був, вони зависли і зараз далі не слухають. Йому так з пластиками сідали, так поняли, якщо там хтось їде, перші двері отак приоткривали, поняли, а потім спичку нахуй туди ставили, ебать, чоловік сидів, я йому, наверное, ну, часа пол, ебать, точно, поки ліфтер не прийде, ебать. А, он хулиган, блин. А таким людям точно не вистачало власної республіки. Найгорше булочки съездила в вкусные точки. Взяла тут заказик. Где? Так, это пустой же, это я сюда достал. А, дивись. Во вкусные точки вони замість Happy Meal роблять Kids Combo. Собери колекцию. І вони вкладають книги, що розвивають. Замість іграшок. Але мені здається, ті книги, які ти можеш отримати в ДНР, вони краще б не розвивали. Здесь я там. Ого, він скільки собі хеппі-мілів набрав. Здесь я там. Твої вот эти вот, как тебе, вкусные точки. Давай. Это забегаловка. Ты сама ездила, забирала. Это забегаловка какая-то, реально. Не то, что Дон Мак был, блин, то была смакота. Почему? Не, возможно, кому-то нравится. Возможно, этот, ну, блин, вот это просто. Что? Люди по ногам ходят. Это просто жесть. Это просто словами не передать. Так тобі хоч по ногам, а я уявляю, як йому по голові. Ну, бачите, не схвальні відгуки отримують від найвідоміших донецьких блогерів заклад «Вкусна точка». А ми дивимося сторіс далі. Шановні, саме час поставити закусеність догори цьому випуску, залишити коментар, щоб там було побільше слів, та підписатися. Хоча я бачу, що ви не підписуєтесь, але ж це вже 24-й рік, тож час зробити надзусилля та підписатись. Дякуємо! Настя Івлєєва. 7,8 мільйонів читачів. Настя Івлєєва. Одні скажуть... Неудачник. Другие скажут. Гений. Вы такие. Мы другие. Вот и все. Идите нахуй. Я не розумію, це її спрямовує все ж таки ближче до неудачника чи до генія. Треба подумати. Депутати потребовали проверить голую вечеринку Ивлеевой на ЛГБТ-пропаганду. Участников голой вечеринки блогера Ивлеевой в клубе «Мутабор» начали вырезать из телеэфиров, отстранять от концертов и корпоративов, отказывать им в рекламных коллаборациях. По сообщениям самих артистов, СМИ и телеграм-каналов, это коснулось Ивлеевой, Киркорова, Билана, Милявской и Анны Асти, до речи, зрадницы нашей страны. Налоговая нашла у Анастасии Ивлеевой долг на десятки миллионов рублей. Она могла дробить бизнес. Прилепин. Его не подорвало, Прилепина того? Выжил, сука.
А, Прилепин. Вице-президент МТС Игорь Мишин был на голой вечеринке. Генпрокуратура проверит Ивлееву после демонстрации украшения за 23 миллиона рублей. На секундочку. Квартира в Донецку 3,5. Оленька, для тебя. Смотри, это-то все понятно. Это было перед началом вечеринки. Это-то все понятно. Понимаешь, как будто бы нет интриги. Бат, ты когда-нибудь видела 23 миллиона рублей на попе? Нет. Вашему вниманию предоставляется... Батюшка, я еще и никогда не трогала. Я думаю, что жопу Насте Ивлеевой она, в принципе, бича зарубила там у себя. Я ей никогда еще и не трогала 23 миллиона рублей на попе. На попе. Ну, вернее, ты знаешь, что от нее осталось. Это просто бомба. О, це дуже гарно вийшло. Просто фантастично. Особливо, я просто бачив деякі фотографії з цього клубу, я не можу зрозуміти, вони просто захопили заброшку якусь, чи що, що це за місце? Чому там так все виглядає? Да, вот я решила сделать вот просто такой бомба. Вот акцент. Очки, всего лишь скромный бриллиант. И все. И какие-то тряпки намотаны. Я так понимаю, что ты сегодня не садишься. Я сегодня не сажусь. Сядешь завтра, блин. У нас сегодня вечеринка. Вау! У Ивлеевой. Потрогай меня. Потрогай. Да. Пожилые какие-то бляди. Да? Ну це по факту, я не знаю. Наче Мілявська краде в мене хліб, яким я заробляю собі на життя. Лаліта, припиніть коментувати це краще за мене. Когда люди готовятся. Що за весела вечірка взагалі? Дуже хочеться туди потрапити. Просто якась заброшка, де напівоголений Філіп Кіркоров вимагає, щоб його торкались. Це не вечірка, це страшний сон. Уяви, що тобі це сниться? Дім, потрогай. А хто поговорив? От стара гвардія. Ну це можна було і не оголошувати. От старий, а не Пашу глибоко. Красавчики. Мюзикл Чикаго, только по-другому. Хоть меня, блин, сягу не пускают, но я не могу отказать. Так, подивимось трохи світлин з цього заходу. Ось хлопчик якийсь зі шкарпеткою на пенісі. Слухай, ну я не знаю, ти кажеш, це найвідоміший андеграундний клуб, але він, ну, насправді виглядає просто як якесь покинуте приміщення. Ну, можливо, це, типу, справа смаку, але ну, якось воно не виглядає стильово. Можливо, такі фотографії. Так, ось це була Мілявська, ось Джиган, ось Ксенія Собчак. А оцей хлопчик, який додумався причепити собі шкарпетку на пеніс, він чомусь не додумався, що бояться пишеться без м'якого знаку. Отже, що там сталося? 22 декабря, Лефортовський районний суд Москви. Арестував репера Ніколая Васильєва, он же Ваціо, который прийшов на вечеринку в носке. Його признали виновним в мелком хуліганстві і пропаганді ЛГБТ. Ну, тобто, це тільки пропагандисти ЛГБТ можуть напівоголені з'являтись на людях. Звичайні люди, які за сімейні традиційні цінності, ніколи б собі таке не дозволили. В общій сложності він отримав 15 суток ареста і штраф 200 тисяч рублей. Спортом позанімаюсь, книги почитаю, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, всім піс. Прокомментировал решение суда рэпер. Однако уже через несколько часов государственное агентство РИА Новости опубликовало видео, на котором Васильев приносит извинения за то, что оскорбил чувства многих людей. До речи, мы бачимо на цій світлині, як образилась саме Ксенія Собчак. Вона така, бояться. Без м'якого знаку треба. Извини за то, что оскорбил чувства многих людей столь тяжелое время для нашей страны. Также он добавляет, что не поддерживает ЛГБТ и осуждает сторонников ЛГБТ. Приношу извинения за то, что вызвал, за то, что оскорбил чувства. Подумай, другого шанса не будет. За то, что оскорбил чувства многих людей и в такое, в столь тяжелое время для нашей страны оказался участником такого ужасного видео. Це дуже було жахливо, це прям кошмар. Жах. Який жах?
Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах? Вибачалася і інше, до речі, не тільки він один вибачався. Я повністю заслужую. Тобто, ще раз, я не розумію, вони зібрались на вечірку, через це мають вибачатись? Типу, поясни мені, я не розумію, типу, в чому... Ну, вечірка мала майже голий дрес-код. Але це не так, це ж було майже, вони ж не були оголені, фактично. Типу, люди на пляжі більш оголені, ніж вони. І там і діти, і дорослі, всі тусуються разом, і жодних питань. Може, це просто якийсь привід для того, щоб їх всіх, типу, притиснути перед виборами? Ну, давайте подивимось вибачення, я потім прокоментую, що я про це думаю. Я повністю заслужую того, що зараз случилось. І... А вона вже сидить чи ще ні? Де ця прикраса за 100 мільярдів? Да, пускай це буде приміром для многих. Відчувається, наче важко говорити. Може, в горлі застрягла оця прикраса за 12 мільйонів? Що все в житті потрібно цінити і... Ну і взагалі смотреть по сторонам, оборачуватися і замедлятися. Замедлятися. Не так, що ви вживали на своїй вечірці, а щось поповільніше. І не улітати з катушок. Тому що сьогодні ти на коні. А завтра конь тебе в сраку. В дуже дорогу сраку, як ми вже побачили. Сьогодні ти на коні, а завтра ти на дні. Мне очень жаль всех, кто попал под общую гребенку, кто... Мне очень жаль. Мне просто очень жаль. И все. Я навіть мріяти не міг, що буде такий мені подарунок на Новий рік, як плаче Настя Євлєєва, яка крутила всіх на своєму... І робила, що хотіла. Насправді, новини для усіх наших колишніх знайомих і всіх цих їх знайомих і в цій шоу-біз тусовки російської не дуже цікаві для них. Тому що відсидитись і робити вигляд, що війни не існує, і просто собі і надалі жити своїм життям, влаштовувати вечірки, гуляти, там щось купувати, якісь дорогі речі, і не лизати жопу Путіну, не вийде. Причому не вийде навіть у тих, хто і полизує трошки, бо Філіп Кіркоров, він один з таких перших, типу, шоу-біз-солдатів влади. Він, мені здається, є купа відео, де він там і щось говорить і про Крим, і там виступає в Криму в перших рядах, і підтримує Путіна, таке інше. І бачите, його не відокремили від цієї тусовки. Це цікаві процеси, до речі. Мне жаль. Этого никто не заслуживает. Никто. Про що вона говорить? Чого ніхто не заслуживает? Ніхто не заслуживает. Кіркоров і Білан, і Біланіт не заслуживают. Не заслуживают они хорошие люди. Никто не заслуживает. Кто пострадал от этого, этого никто не заслуживает. А говорят, Россия умеет прощать. Если это так, я бы очень хотела... Чтобы меня простили. Попросить второй шанс. У вас. У народа. Я просто не... Це просто... Це штучний інтелект, чи що? Цікаво, цікаво. Прикольно, як оці всі ФСБшники, чи хто там це все затіяв, як вони дали час їм розігнатись, і потім їх так... Цікаво. Шановні, саме час підвести підсумки розіграшу нашого фотоапарату Panasonic GH5. Нагадаю, треба було скинути якнайменше 200 гривень, таким чином ви купували один лотерейний квиток. З вашою допомогою нам вдалося зібрати більше, ніж 1 мільйон гривень, які ми витратили на термобілизну для ЗСУ. Хлопцям побратиму був день народження, зібрав йому комплект термуха і ці... Прикол істинний. Каже, не потрібно, але коли побачив, що термуха від дурів, що вирвав з рук зі столами, дай сюди. Все, дуже вам дякую. Слава Україні! Перемога буде за нами. Отже, за допомогою Монобанку ми провели розіграш і переможець, який отримує Panasonic GH5 від нас, зараз на екрані.
Олексію, привіт. Я просто не можу повірити своєму щастю. Сам я з міста Енергодар, а моє хобі – фото та відеозйомка. І коли ми евакуювалися на підконтрольну Україні територію, то довелось залишити все обладнання вдома. І зараз ця камера – це для мене просто вибух. Я не можу повірити в це. Це щось, що надихає мене на нові проекти. Я сповнений радощів. І просто вірю, що все буде Україна. А ми переходимо до наступного збору. Продовжуємо збирати гроші на термобілизну і забезпечувати термобілизною наших захисниць та захисників. І для того, щоб вам було цікавіше донатити на термобілизну, ми хочемо розіграти ось цей чудовий приз. У мене в руках iPhone 15 Pro Max на 256 гігабайт. А в найбажанішому кольорі Natural Titan. Для того, щоб виграти цей смартфон, необхідно якнайменше задонатити 200 гривень. 200 гривень – це один лотерейний квиток. Донатите більше, отримуєте більше шансів виграти iPhone 15 Pro Max. Посилання на банку під відео. Якщо ви донатите не з Монобанку, не забувайте додавати ваш номер телефону в описі переказу. Також є можливість донатити на PayPal, якщо ви за кордоном. Посилання на PayPal також під відео. Удачі! По скриптам. Не засмучуйтесь, якщо ви дуже сильно хотіли виграти фотоапарат і не виграли його цього разу. Бо у нас є ще один фотоапарат. Ви ж не думали, що ми то все знімали на один. У нас є ще один фотоапарат і ще один об'єктив до нього. І коли-небудь пізніше ми розіграємо і його. Нехай щастить! Філіп Кіркоров, 5,4 мільйона читачів. Він теж був на цій вечірці. Отже. Дорогі мої друзі. А він в Кремлі прямо одразу це записує. Я не розумію, чи в нього вдома так. З наступаючим вас Новим Годом. От так заглянув на 5 минут на... Просто їхав з магазину на автомийку в тому наряді. От так вийшло, блін. Смотрю, люди куди-то стоять в очереді. А Філіп Кіркоров, він такий, катається Москвою, заглядує десь на вечірку якусь. Мероприятие і моє ім'я, як обычно, громче других гремит в одной небезызвестной всем истории. Оправдываться не очень по-мужски. Извините, я ни при чем. Оправдываться не очень по-мужски, поэтому отвечу всем и сразу. В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Розумієте ще в чому прикол? Бо Філіп Кіркоров, він, ну, майже відкрито гей. І в його країні, в країні, де він один з найпопулярніших, ну, те вже сталося, це факт, артистів, там, шоу, представників шоу-бізнесу, забороняють, як факт, існування ЛГБТ-тусовки. Тусовки, частиною якої він не те, що є, а він лідер цієї тусовки. Він один з лідерів ЛГБТ-тусовки Росії. Цю тусовку забороняють, він робить вигляд, що цього не відбувається. Приходить на вечірку, де, ну, з моєї точки зору, там, ну, це не було з якимось там ЛГБТ-фльором ця тусовка, просто собі напівоголені люди. Але в Росії тепер означає напівоголений дорівнює ЛГБТ, тому він йде на цю тусовку і вже не те, що сперечається з рішенням влади, він вибачається за те, що зайшов не в ті двері. Дуже цікаво, що там зовсім ні в кого немає яєць. Зовсім ні в кого немає яєць. Да, я знал о мероприятии. Получил приглашение, обещал прийти и пришел, но не знал о характере событий, которые будут происходить за этими дверьми. А так завжди буває, коли ти не знаєш, яка саме буде вечірка, і вдягаєш таке щось прозоре, шортики. Думаєш, може якась рок-група буде виступати, не знаю. Послухай, може молодь якась, чи кавер-бенд якийсь. Кращі пісні 80-х від групи «Браво». Не знаю. Но не знал о характере событий, которые будут происходить за этими дверьми. И ушел. Было видно по тому видео, он как побачив, боже, Лоліта Милявська, трэш, йду звідси. Але потрогаю перед цим.
Я не собираюсь отрекаться, дистанцироваться или перекладывать ответственность на других. В нынешнее трудное время, время героическое, не может и не должен артист моего масштаба, народный артист, так безответственно относиться к участию в каких-либо мероприятиях. Я артист только своей страны. Я патриот только своей страны. Я никогда не пытался усидеть на двух стульях. Слухайте, ну Стілець, він точно обрав один, і щось я не бачу на ньому точених пік. Я никуда не уезжал и не предавал. Я люблю только своего зрителя и слушателя. Я осознаю совершенную мною ошибку. Народний артист Росії обязан. Я очікую, що в кінці він скаже, з моїх слов записано вірно, мер психфізвоздействия не применялось. Дата, підпис. Народний артист Росії обязан тщательно відноситися к посещаемым мероприятиям. Для мене, якщо чесно, це виглядає так, що він, по-перше, в кабінеті якогось там, не знаю, ФСБшника, прокурора, якогось керівника. Бо Філіп Кіркоров, знову ж таки, яким би він не був смішним, він справді масштабна фігура в рамках Росії. Для багатьох керівників, в тому числі силових структур, він, можливо, там і друг, і наближена якась людина. Виглядає зараз так, що його запросив до себе в кабінет якийсь там генерал, полковник, я не знаю, маршал чогось там такого. І там йому прес-служба написала цей текст, прямо сіла, Філіпочки, давай, не переживай, зараз прямо в кабінетику у мене сядемо, ось просто напиш, як ми тебе написали, от скажеш, і все, проблем ніяких не буде. Ти у тебе навіть звінятися не треба. От я собі це чітко уявляю, це навряд чи в нього вдома. Меньше всего я бы хотел, чтобы подобное событие, оплошность с моей стороны, стали причиной ограничения. Ну и судячи по тексту, и по тому, как рухаются очи, и как он сидит, он читает это с суфлера, это написано, бачите, с этими расстановками, он просто читает текст. Ограничение моего творчества в России, единственной стране, где я существую как артист и как гражданин. Ваш Филипп Киркоров. Никогда никого... Никогда никого... Никогда никого не боялся и не боюсь. Родину люблю, и никто не запретит мне это делать. Всем добра. А наступный в черзе выбачающихся... Билан! Дима Билан, 3,7 миллиона читачев. Друзья, у нас с вами сложилась традиция, когда происходит какое-то спорное или серьезное событие, я вам от первого лица стараюсь рассказать о том, как все было на самом деле. А что было? Я даже не знаю. Там что, в Москве до этого не было вечерок? Я просто не понимаю, насправді, как они, что им такого сказали? Ты понимаешь, ну это же не просто так. Они явно не первый раз пошли где-то висеть. Явно не первый раз разом. И явно не первый раз это там снимается. И они там, принаймні на тих відео, які ми бачили, я не сказал бы, что они там, ну, якось, ну, дуже щось, якось себе поводять так, що можна було б, ну, принаймні по московським міркам, по столичним міркам. Кажуть, що все це було день чекіста, і в цьому вся біда. А день чекіста, це що, від гранати? Це що, видірнути треба? Я вам від першого лиця стараюсь розказати о том, як все було на самом деле. Хорошая традиция. 20 декабря я был приглашен на арт-выставку Анастасии Ивлеевой. Выставка? Это же на вечерка была, понимаешь? Да я взагалі, блин, я на это не знаю, ну... Так вони всі ще так тупо виправдовуються. Типу, ой, я не знав, куди йду, я не знав, що делаю. Извините, я не знав. Мама, я не знав. Я ні разу не стріляв. Це мероприятие було як окно між другими моїми роботами. І мій заїзд на нього був просто... Та на 5 хвилин. Він з Кіркоровим разом їхали на наступний майданчик. Це було віконечко. Краткосрочний і джентльменський. А той хлопчик, якого посадили єдиного зі шкарпеткою, він, в нього теж було віконечко. Він просто всі речі в цю лондрімат здав і чекав, поки воно висушиться. О дрес-коді я знав, але розуміння цього дрес-кода у кожного своє. О, ну реально. В моєму розумінні він виглядав так. Водолазка, об'ємний плащ, брюки і ботинки. Посещение мероприятия – это часть моей профессии, это моя работа. И приглашение на эту выставку было из разряда обычных светских вечеров.
Знать заранее, что себе позволит надеть, тот или иной я просто не мог. Я могу отвечать только за себя, не за других. Когда я пришел туда... Да, я думаю, он дуже здивувався. О боже, какие все оголені. Я сразу понял, где и в какой обстановке я нахожусь. И уже точно для себя решил, что в моих соцсетях включений с этой вечеринки просто не будет. Их не было. Я не ожидал и подумать даже не мог, что может там происходить. И отношение к этому вечеру у меня было абсолютно классическое. Класическое. Как они зашивают все эти тезы в свои вибачення. Классическое, семейное, традиционное окошечко. Как к тысячам тех, где за 25 лет своей карьеры я присутствовал. Я никогда не задерживаюсь на светских вечерах. Это не моя стихия. А, просто був на тысячах из них, але не люблю их. И после того, как поздоровался, я ушел работать дальше, не дожидаясь выступления главного хедлайнера этого вечера. И вот он работяга. Поки все, кто на заводах працюють, уже пиво, блин, пили на зупинках або десь в своих там квартирах. Дима Билан пішов працювати і далі. Який молодець. Я прекрасно понимаю негодование наших людей. И тем более наших ребят, которые защищают нас на передовой. Від кого, блядь? Що це за маячня? Защищают Диму Билана, Настю Євлеєву на передовой. Ну це ж наші, це пам'ятаєш, три ОШБР такі. Євлеєву завалі. Якщо б не приїхали захищати Євлеєву і Билана, то все. Понимаю, какая сейчас обстановка в нашей стране. Я включен в новостную повестку. Хоть я вам этого и не показываю, как и 95% своих переживаний или волнений, но я совсем не согласен с желанием некоторых грести всех под одну общую гребенку. А что за гребенка ця? Десь была какая-то инструкция, ты бачишь, гребеночка ця разошлась по вибаченням. Каждый отвечает сам за себя. Каждый поступает так, как велит ему совесть. Все, что произошло этим вечером с моим именем, это дезинформация. Да, это вся дезинформация. Деза, а что там рассказывают взагалі про него? Ох и Димка. К слову, крайний концерт для семей СВО я дал 5 декабря. И выступлю, и помогу еще не раз. Ну что ж, можем сказать, если ты выступаешь на концертах для семей ветеранов СВО, ты, Дима, не гей, ты... Бо ці люди – окупанти, і вони захоплюють нашу країну, вбивають наших мирних і військових людей. А ти їх розважаєш. Хуйло. Лаліта Милявская. 3,9 мільйони читачів. Теж вибачалась? Знаєте, чим живий чоловік від мертвого відрізняється? Ну я на тебе дивлячись вже не знаю, що чесно. Живий аналізує відбуватися, розуміє, робить виводи. Работает над ошибками. И, наверное, ну даст Бог, я последний раз возвращаюсь к теме вечеринки, которую назвали «Голый». Названа она была так, конечно же, иронично. И последний раз хочу подчеркнуть, что шли мы на арт-выставку, арт-объект. На арт-объект он и шел. Понятно. Знаете, усталость, которая накопилась у всех и за год, И работа такая, что каждый день мотаешься, пытаешься настроение создать. Вы думаете, отрываться не хотелось, хотелось. Поэтому, конечно, я с иронией отнеслась к тому, что кому-то это не понравилось. Выяснилось, что не понравилось такому количеству людей. Насправді, я думаю, що люди такій великій кількості обурились на цих зірок не через те, що ті пішли на якусь там вечірку, чи там були якісь натяки на пропаганду ЛГБТ. Мені здається, що пересічним росіянам на це начхати. Просто їх дуже сильно обурило, що вони живуть в двох паралельних реальностях. В одній реальності черги за яйцями, а в одній реальності мобілізація, в одній реальності люди тікають з країни і зростає курс кожного дня, не можна купити собі якісь там вже, ну, можна сказати, базові речі, там, я не знаю, мікрохвильовку. Ну, ви ж бачили, що і пральні машини вони крали, а уявіть, що якщо курс так сильно виріс, то вони ще більш недоступніші стали. І
паралельно з цим реальність, в якій Настя Євлеєва надягає собі на попу, демонструючи, що, в принципі, їй не сильно важливо, чи втратить вона цю штуку, щось там за 20 мільйонів рублів. Бо 20 мільйонів рублів – це 200 тисяч доларів, наскільки я розумію. Умовно, якщо ти щось на себе одягаєш вартістю 200 тисяч доларів, ну, мені здається, ти хотів би весь час бачити це, щоб бути впевнений в тому, що воно не втратиться, не впаде десь і не закотиться. І ніхто не смикне. Тому ось ця дуже велика, просто фундаментальна різниця всесвітів, вона саме обурила. І вибачатись за це, не вибачатись, це цього не змінить. І я думаю, що це, що російська влада, вона розуміє, що це може підняти людей на якусь там, на якийсь протест, на якусь революцію. Це відчуття несправедливості. І саме тому вони отак всіх покарали, примусили вибачатись, щоб це не виглядало як, ну і що, ну і хай собі вони окремі, а ви окремо там в черзі за яйцями ще постоїте. Тому я думаю, що це причина саме в цьому. Знаете, я так не люблю, когда вот как в детском саду звучит. Я вот в последний раз, я больше не буду. Никто не знает, что будет. Как, кого сорвет. Уже дай гульну еще разок, другой, что вы начинаете? Давайте попробуем как-то вместе. Ну, все-таки вместе. И новогоднее настроение сохранить. Попробуем. Что я могу сказать? После этих вибачень можу проспівати тільки цю пісеньку. І новогоднє настроєння не покине більше нас. А ми дивимося сторіс далі, шановні. Heal Me Forks на барабані. 417 тисяч підписників. Heal Me Forks. Ребятки, всім привітики. Вчора у Насті Євлеєвої була гула вечеринка. Всі ви знаєте, да? Чувак, ти дочитав всі статті до кінця? До моменту про пропаганду ЛГБТ дочитав? И вот хочу задать Насте вопрос. Настя! Настя! Какие голые танцульки во время СВО? С какой стати, скажи мне, пожалуйста, ты устраиваешь такие вечеринки, на которые меня ты не позвала? Потому что я голую вечеринку делаю уже целый год в своем телеграме. И что ты там решила? Меня переплюнуть? Захотела уголовку? Вот ее и получишь. Катя Мизулина от тебя просто так не отстанет. Я за свою голую вечеринку получил уголовное дело, так-то на минуточку. Ты, Настя, следующая. Меня не позвала, голые танцы во время СВО устроила? Получай. И вообще все вы должны получить, кто присутствовал на этой вечеринке. Устроили мне тут во время СВО танцы. Боже, який злий, не запросили. Отак, бачите, не запросиш якогось хілміка. Буде проклинати все життя. Блогера Хилми приговорили к 3 годам в колонии за изготовление порнографии. Блогера Хилми Форкса признали виновным в изготовлении обороте порнографических материалов в сети. Доброе утро, ребятки. Я в суде. Буквально ти бажаєш, щоб Настю посадили за 3 години, ти вже сам в суді. Треш, що в них там несеться, Росія? Зараз почнеться суд. По моєму ділу. Типу, вони просто хочуть пересаджати всіх, хто хоч якось вибивається з такої стандартної повістки. Філіп Кіркоров підтримував Путіна, типу, весь час. Будь-які дії Путіна. Кіркоров в перших рядах казав, типу, і на всіх цих святах, на там День Росії, оце всі такі загальні ці свята, він постійно брав участь. І він теж сидить, вибачається. Хоча, передивившись всі вибачення, в нього реально воно найменш таке принизливе. Ну, як мені здалося, що йомусь
щось таке, щось полуміру якось обрали. Наче він теж вибачився, але так ось якось йому написали. Він і не плакав, і зашуганим не виглядав. Мені здається, що його ще не лякали по-справжньому. Але ось бачите, Хілміка саджають. Я все тебе, ну, в общем, я вже розплакався, тому що... просто страшно. В общем, я надіюсь, що все буде хорошо, я всіх люблю. Якщо ви наш глядач вже досить давно, ви знаєте, що він нікого він не любить, окрім себе. Він всіх просто посилає сре на камеру. Да? Це він. Просто там будь-що робить, і він просто ладний на все, аби звернути на себе увагу. Ось і все. Чи будуть якісь новини, але враховуючи те, що саме 27 грудня його заарештували і посадили до в'язниці, це неабиякий подарунок тим, хто там вже знаходився. Солоденька цукерка. Та я навіть не знаю. Хтось, хто мав вийти 29-го, може попроситься ще побути. Можна ще недельку, тільки все почалось. Галіна Ворожбіт. 56 і 1 тисяча підписників. Галіна Ворожбіт, маркетплейс і швейний бізнес. Моїй фабрике 27 лет. Мотивує на движение. Вся правда о маркетплейсах – основатель торговой марки Дашенька. В январе прошлого года у нас пошли массовые возвраты нарядных платьев для девчонок, новогодних костюмов для малышей. Засранцы покупателя бесплатно провели фотосессии новогодние, сводили детей на утренник. А ВБ заработала на логистике. Спонсором всего этого бардака выступила я. Именно поэтому в этом году я приняла решение снять с продажи весь новогодний ассортимент 10 декабря. Правильно, кто продаж уже в березне? Все эти, оця штучка на голову. В липні розберуть. А как вы боретесь с потребительским терроризмом или экстремизмом? Я уявляю, які курси вона проводить. У вас купують мангали перед 9 травня? Забороніть! Хай купують в січні. Короче, як ви боретесь з засранцями-покупателями? У нас насправді таких немає, бо кожен покупець Дурнів Шоп – найкраща людина в світі. І у кожного, хто купив бодай щось в Дурнів Шопі в 23-му році, в 24-му все буде суперкласно. Навіть якщо тільки шкарпеточки. Шановні, вже 24-й рік, а ми, як і раніше, розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який вам сподобався найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, виберете участь у розіграші. Розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Ось і все. Отже, цього тижня футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! А у нас Настя Рибка. 97,3 тисячі читачів. Настя Рибка. Якщо ви не пам'ятаєте, хто це шльондра, яка щось там з руським олігархом тусувалась, Дерипаскою, так? Десь на яхті, і потім написала про це книгу, і там потім їх посадили з її якимось чуваком там Таїландів у в'язницю. Вона про себе пише, що вона flying fish, writer, Дерипаска Mistress, Alex Leslie's Project, Next President of Russia, якщо ви не знали, і Welcome to my aquarium. Купить платье за $4000 с помощью Stories. Я выбрала платье и пофоткалась в нем.
Я разместила фотки в сторис Инстаграма и объявила: я пойду на ужин с тем, кто купит мне это платье. Уважаемые парни, у вас есть шанс. Пойду на ужин с тем, кто купит мне это платье. Спасибо за внимание. За вашим аккаунтом наблюдают мужчины, но не все они понимают, что у них есть шанс подкатить к вам. Такое предложение – это зеленый свет к знакомствам и фильтр от нищебродов. Было несколько странных ответов. Один ел цены, но она была сразу указана. Некоторые просто восприняли это как повод для знакомства, и это тоже окей. Два парня спросили меня, сколько и что почем. Оба мне скинули деньги. Один на крипту, один на русскую карту. Сегодня я купила платье, и у меня в кошельке осталось 350 тысяч. На горизонте два свидания с перспективными и щедрыми парнями. Бачите, ну, Настя Рыбка, вона, типу, с самого початку эскортница. И вона, типу, не приховывала це. Тому, ну, просто еще один способ, як зібрати трафік для своєї вагіни. Це арбітражник для вагіни. Реально, хтось там в казино веде трафік, а вона свою... Забирайте лайфхак, і якщо ви хочете більше таких фішок, записуйтесь на стерологію. Вебінар. Це вебінар, як стати шльондрою. Стерологія. Йди на побачення не з тим, хто тобі подобається, хто тобі цікавий, а йди з тим, хто за це заплатить. Це ескорт. Але взагалі стервологія дуже прикольна назва. Можна ще хвойдометрія. Піздалгібра. А у нас? Дар'я Сем. 530 тисяч читачів. Рижий фермер. Новичок? Новичок. А что у нас с ценами на яйца сейчас? Я, знаете, этим вопросом не интересовалась давно, так как уже лет 8 их не покупала, едим свои. Но в новостях то и дело новости... В новостях то и дело новости. О росте цен публикуют. Я поначалу подумала вообще, что это фейк. Но когда в магазине оказалась, специально пошла посмотреть и просто обомлела. Ну что, товарищи, пора всем в частный сектор перебираться и куриц заводить. Тут, знаете, на любой дефицит альтернатива найдется. Если снова гречка пропадет с прилавков, мы ее можем сами вырастить. Ну, россияне готовы, бачите. Давайте все, кто живут в местах, одну-две квочечки себе посадили на балкончику, то и все. Яйца достать вообще не проблема в деревне. Ну, а если бумага туалетная снова будет в дефиците, тут столько альтернатив на полях можно найти, обалдеете. Лопухом жопу подтираем, блин, да и все, как наши, блин, деды. Немцы победили, блин, туалетной бумаги и не знали вообще. Я дуже цікаво прочитав, що коли в Штатах вже було дуже поширено кольорове телебачення, в Радянському Союзі тільки-тільки на прилавки поступив туалетний папір. Це дуже, дуже прикольно в 60-х роках. Рассказывайте, какие у вас цены сейчас на яйцо, а кто из вас не смотрит на цены, так как яйца дома сам производит. Прикольно, до речі, аналогія. Так, можна виробляти яйця, можна самому і гречану крупу вирощувати там і зробити, можливо, целлюлозу. Але чомусь вона не говорить, що на це все треба купа часу. І тобто ти оцінюєш, типу, свій час витрати на те, щоб згенерити, намайнити, вибачте, налутити ці яйця, маєш витратити дуже багато часу. В 2024 році, коли люди мають думати про те, як там, я не знаю, перемогти рак, полетіти в космос, розробити якийсь новий додаток, криптовалюту, ще щось таке, Росія пропонує своїм громадянам повернутись до сільського господарства і вирощувати собі продукти, щоб не бути залежними від цін на них. Вони їх повертають в часи до індустріальної революції, до того, як винайшли якісь станки, там, конвейерну стрічку, так. Ну, давайте просто кожен собі виростить там 20 яєць, та і все, і закрили питання. Похарчувались, лягли, сонце сіло, йдеш спати, сонце встало, йдеш сопати. Ну, вже ж проходило це ж було вже. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орк хвилинка». Ой-ой! Щось вона не виглядає щасливішою від володіння цією штучкою. Розумієте, щоб зрозуміти руських, треба поводитись як руський. Донецьк наш. Ha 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 ha
блядь, я про это, блядь, да какой ты мне тут... Что за приемная ситуация? Пожалуйста. Вот. А то зажал, блин. Сиди, говорит, ешь свеклу. Яка свекла? Це ж бурячок ты еси. Не, це якийсь новий сезон серіалу «Щасливі вместе». А это свеклка, кстати, тоже своя. В этом году Манька уродилась. Оце, щоб ви розуміли, от не ті, хто там живуть в Москві, не ті, хто там до Євлеєвої на вечірку прийшли, не ті, хто виступають там по російському телебаченню, ходять до Соловйова, Кисельова, там, коротше, гості, всі програми. Оце справжні росіяни. Отак вони окають, отак вони живуть, от сюди вони перли пральну машину. Оце 70% населення Росії виглядає саме так. Саме таким чином вони розмовляють, отакий в них посуд, отак вони вдягаються, отак вони підстригаються. Ось вони. Ось, якби, який світ вони хочуть поширити на нашу країну. А зачем делать длинний нос? О, Господи. А зачем делать длинний нос? А потому что это красиво. Гордый нос, орлиный. Раньше даже это мода была, даже орлиный нос говорили. А сейчас он поотрезали себе переносица. Меня... Дима, мне подобається, что в ней есть вализа, то есть она где-то подорожує. И она краще куда-то поедет, ніж сходить до стоматолога. В ней один зуб. Але який красивый. Меня преследовала женщина без переносицы. Раніше казали «орліний нос», а ще казали «зуб даю». Вона багато разів це казала. Віддала всі зуби. Мене преслідувала жінка без переносиці. Доказувала мені всю дорогу, яка я страшна. А у самої, от я говорю, нос отрезала себе. Піздець. Вот. Мені не подобаються маленькі носи. В який момент вона вирішила про красу взагалі? Про естетику? Ну, все нормально. У мене такий вкус. Я люблю здоровенні, огромні носи, грузинські, армянські. Тому що я люблю, щоб був нос видно. А зуби? Правильно, хто на чому фокусується, шановні, це вибір кожної людини. Комусь носи, комусь зуби. З іншої сторони, що всі так вперлись в ці зуби? Ну є, немає, яка різниця? Зараз можна харчуватися чимось рідким. Особливої необхідності в них немає, насправді. Зуби переоцінені. Ой, Дім, це можна показувати? Снова мокро, но мне все по боку. Я до тебя бегу с тобою, сука. Может пахнем, погляди как пахнет. Кроме тебя больше совсем таких девах нет. Узнаю силуэт, но мне... Хто там ножкою качав з боку? Музика в них фантастична просто на Росії там. Мені не стидно. На японській машині, яка, до речі, Японія, яка дуже допомагає нашій країні, дякуємо, і ми зараз читали, що вони збираються передати ракети для систем Patriot, спеціально, щоб ми оберігали наше небо. І саме такими ракетами збивали їх Су-34, Су-37 і інший мотлох. І отже, на японській машині, яка єдине, що на ній є російською, це бруд. Який настільки його багато, що вона реально вже просто можна малювати, там можна намалювати якусь більш складну картину, вже так, знаєте, в шарах. Я вже на стеклі машинки. Не стидно в ній, я родиной дышу. Горжусь страной, отцом і дедом. Ми русські, і з нами Бог. А значить, і побіда. Фух. Ну, судячи з усього, машину він мити не збирається, бо тепер цей символ змити – це порушення закону. Так, а у нас, шановні, закінчилися сторіс. Отже, з Новим роком! Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям та героїням слава! Молодець, Дімка. Та до зустрічі! Па-па!